Цибуля на вагу золота. Саме так можна сказати про овочі, які цьогоріч не вродив на Закарпатті через посуху. А в зв'язку із війною в Україні взагалі золотава чи не в дефіциті. На ринках Ужгорода за білу цибулю просять 50 гривень, червона – 80. Звідти дуже багато товару нам завозили. Херсон зараз не працює. Хоч і Україна, слава Богу, але не працює. Ціна була оптова, ціна дорога, бо цибулю нам завозили з Херсона. Тут цього року була засуха, і цибуля не урожайна, не вродила цибуля. Ну, треба, люди хочуть, розумієте, хто ходить, немає вдома цибуля, цибулю мусить мати у хаті. Щось треба варити, там всюди треба. Морква теж починає виблискувати. Її ціна сягає 40 гривень за кілограм. Банани – по 80, мандарини – 70, помідори та огірки – сотня гривень. Усе, що завезене з-за кордону, також додало в ціні, кажуть на ринку. Іменно турецький товар, там таке, то що брокколі такі, баклажани. Все турецьке, все подорожає. Кожен тиждень дорожче і дорожче. Зросла ціна й на м'ясні вироби, переважно на сало, зазначають продавці. Дефіциту немає, проте через відключення світла люди набагато менше купують. М'ясо є, але реалізації не є. Люди лишають, світла не є, не беруть. Наприклад, колись брали вже на Пасху м'ясо, а зараз вже не беруть, от так не беруть шовдарі. Цілими кусками шовдарі брали, цілі коптити брали, а тепер так не беруть. Люди сябують, бо світла не є. Економісти кажуть, хвиля здорожчання продуктів розпочала ще минулоріч і досі триває. Одночасно є й фактори, які пригальмовують інфляційні процеси в Україні. По-перше, це фіксація цін на газ, на електроенергію, на житлово-комунальне господарство. Окрім того, фіксація курсу національної валюти, жорстка фіксація офіційного курсу. Вплинуло те, що споживчий попит населення не те, що зупинився, він зменшився. По суті, є фактори, які впливатимуть в майбутньому на зростання цін, оскільки і ланцюги постачання, вони не відновлені. Ми не знаємо, які ще можливі деструктивні фактори у зв'язку з війною. З іншої сторони, є фактори, які пригальмовують інфляційні очікування, інфляцію в майбутньому. Люди ж до зростання цін здебільшого ставляться із розумінням. Зросли, і причому дуже дорого. Ну, що робити? Ну, ціни ростуть кожен день. Я вже ліпше не звертаю уваги на зростання цін, тому що кожен день ціна може помінятися. Відповідають дійсності воєнній, так що я з розумінням до цього ставлюся. Дорогі, звісно, для пенсіонерів, дуже дорого. Все виросло, а що робити? За даними Державної служби статистики, ціни на товари та послуги в Україні у 2022 році в середньому зросли на 27%. Ціни на продукти харчування продовжать зростати і в 2023-му. Але таке подорожчання відбуватиметься повільнішими темпами, ніж торік, додають експерти.